Коли банк ліквідується, одне із завдань фонду гарантування вкладів, який, власне, і є ліквідатором такої установи, полягає у забезпеченні заходів для розрахунку з кредиторами такого банку. Оскільки банк в ліквідації вже не здійснює своєї діяльності, основним джерелом для розрахунку з кредиторами є кошти, що надходять від управління та продажу активів цього банку. Усі активи банку виставляються на відкриті електронні аукціони у системі «Прозоро-продажі». Ми зібрали кілька міфів, які поширюються навколо продажу активів збанкрутілих банків, і попросили спростувати їх директора департаменту консолідованого продажу активів фонду Олександра Кульчицького. Вітаю. Добрий день. Ключовий міф про аукціони з продажу майна банків у ліквідації про те, що найкращі активи продаються своїм. Чому ця думка є хибною? Це не відповідає дійсності. Фонд зацікавлений в продажі активів за найвищою ціною, тому що гроші, отримані від продажу активів, йдуть на задоволення вимог кредиторів банків, а це і є основна функція фонду гарантування. Під час банківської кризи 2014-2016 років в підуправління фонду прийшло біля 100 банків. І стало питання, як організувати продаж активів за найвищою ціною. Відповідь була очевидною – це конкуренція. Тому фонд разом з іноземними партнерами розробили і запровадили систему «Прозора продажі», яка забезпечує максимальну відкритість і прозорість процесу продажу і як наслідок цього, максимальну ціну реалізації. Ще одна думка про те, що в основному банківські активи складаються з нерухомості. Чи так це? Знов маю сказати, що це не так. На жаль, більшість наших активів складають кредити, а нерухомість та основні засоби складають біля 10%. Чому на жаль? Тому що на матеріальні активи зазвичай ціна вища, ніж на права вимоги за кредитами. Ще раз повторюю, у фонду гарантування немає своїх. Ми зацікавлені в продажі будь-якому інвестору, який запропонує максимальну ціну. Продаж кредиту – це продаж заставного майна, яке передане позичальником у забезпечення? Ні, це означає, що, по суті, міняється кредитор. Замість банку стає покупець цього кредиту. Право вимоги, яке покупає наш інвестор, дає йому право стягувати з позичальника заборгованість чи у виді грошей, чи у виді заставного майна. Теж треба сказати, що не за всіма кредитами застава є в наявності. Бувають кредити не забезпечені нічим, наприклад, залишки на кредитних картках. А в який спосіб покупець може дізнатися більше інформації про виставлений на аукціон актив? Адже деяка інформація може бути банківською таємницею. Для того, щоб дізнатися більш детальну інформацію, яка може становити банківську таємницю чи комерційну, фондом гарантування облаштована віртуальна кімната даних, куди може зайти потенціальний інвестор, підписавши необхідні документи, та ознайомитися з усіма документами і матеріалами, які стосуються даного активу. Це захищена система даних, є водяні знаки, вона не дозволяє роздруковувати матеріали, але дає можливість з ними ознайомитися і зробити вибір. У мережі часто говорять про те, що банківські активи продаються значно дешевше, ніж вони коштують. А хто насправді визначає ціну продажу активу? Ціну продажу активів в кожному випадку визначає ринок. Тут я маю на увазі попит на цей актив. Коли фонд починає продаж активу, він починає з максимальної ціни, це балансова вартість або оціночна, яка з двох цих цифр є більшою. А потім вже ринок визначає ціну, за яку даний конкретний актив інвестора готові придбати. І якщо активи такі, як нерухомість, не дуже важко визначити їх ціну, і вони швидко досить знаходять свого покупця, то з кредитами все набагато складніше. Ціна на кредити залежить від багатьох чинників, таких як строк прострочки, валюта, наявність забезпечення, правовий статус позичальника, його існування взагалі та таке інше. Але в будь-якому випадку ринок визначить реальну ціну цього актива і він буде реалізований за ті кошти, яких він дійсно вартий.